Трек «Я піднімаюсь над землею» був створений кілька років тому, але для іншого дуету. Тепер пісня повернулась до її автора Альони Омаргалієвої. Співачка виконала її із репером Бастою. А днями творчий тандем відправився на знімальний майданчик, аби екранізувати композицію. Як бачать артисти майбутній кліп, вони розкажуть у наступному сюжеті. Кохання як спорт. Така основна ідея кліпу «Я піднімаюсь над землею». Альона Омаргалієва і Баста розказують історію подолання і досягнення майстерності шляхом численних подій. Буде кров, буде бойня, ну буде дуже цікаво. Окрім самих виконавців, у зйомках задіяні і професійні спортсмени. Та зрештою, доповнювати акторський склад довелось своїми екстремалами. У створенні ролика взяв участь і професійний дзюдоїст Тамерлан. Можно я скажу, о своем товарище скажу, о дружке своем, также будет Тамерлаша играть, вот, настоящий дзюдоист, спортсмен. Никто не знает, что Тамерлан, помимо того, что он замечательный музыкант, хороший, симпатичный парень, что он серьезно занимался много-много лет спортом, отдал, так сказать, юность дзюдо. Для запису партії Басти обрали незвичайну локацію – вінілотеку, де зібрані справжні музичні артефакти. Здесь буде синхрон Васі. Потому что здесь диски, здесь винил, здесь все связано с музыкой. Воспоминания. Здесь место воспоминаний. Окрім роботи на знімальних локаціях, Альона також провела багато часу у студії зі своїм постійним колаборатором Тамерланом. Дуже скоро колектив представить свіжу платівку «Потоки вітру». А вже сьогодні відбудеться презентація нового треку «Ана не виновата» – танцювальної композиції, яку дует створив у супереч похмурій осінній погоді. Потому что сейчас такой грустняк, осень, дождь, и мне кажется, что пора веселиться. Вот. Вася, кстати, не слышал еще этого трека. Для меня это тоже будет большим танцевальным сюрпризом. И завтра, я думаю, что завтра я буду зажигать. Тож, як бачимо, фанам репера та дуету Альони і Тамерлана є на що очікувати. Попереду не лише презентація відеороботи «Я піднімаюсь над землею», а й реліз лонгплея «Потоки вітру», який обіцяє бути дуже різноманітним. Пересвідчитись у цьому меломани зможуть уже за тиждень.